У лабіринтах траншей і під обстрілами вони найближчі до ворога і зустрічають його першими. Українські піхотинці там, де до позиції окупантів лічені сотні метрів. Чим хлопцям щосекунди доводиться пильно вдивлятися у краєвиди попереду, аби контролювати, чи не почалася знову ворожа атака. І вступати у бій тільки-но ворог зробить крок уперед. Із передових позицій на Східному фронті репортаж Євгенії Китаєвої. Польові дороги на Сході нині втоплені в багнюці. До позицій піхотинців йдемо пішки кілька кілометрів. Здається, земля кілограмами налипає на черевики. Бійці, які нас супроводжують, щоразу запитують, чи ми не стомились. Щоправда, зупинитися бодай на кілька хвилин не можемо. Ми надто близько до лінії окопів, і будь-якої миті ворожа пташка може нас помітити. Нічого, скоро переможемо, і ми так будемо давити виноград на вину. Потрапивши до піхотинців у Шанці, дивуємось. Тут окопи у повний зріст, спостережники і облаштовані кулеметні гнізда. Нині це дивує, бо лінія фронту надто швидко змінюється, і бійці просто не встигають повністю облаштовуватися. Однак ці позиції мало не єдині по всій лінії оборони, які лишилися без змін від початку повномасштабного вторгнення. Тут ворог не зміг прорватися, та й тепер не надто активний. Зараз ми руху його не спостерігаємо. Більше вони нас обстрілюють зі своїх вогневих точок. Але ми так слідкували за їхньою роботою, що це незлагоджений підрозділ. Оборонці цієї ділянки фронту ще донедавна боронили Бахмут та підступи до нього. Тож, порівнюючи інтенсивність бою там і тепер вже на Горлівському напрямку, кажуть, тут спокійніше. Та й ворожий солдат тут має зовсім інший рівень підготовки. Більш цикливі, я б сказав. Вони, як скажеться, із-под тяжка вибігли, встрілили і тікають. Спостерігали, як на Попасній їхню підготовку, найбільш були злагоджені. Що я зараз бачу, навіть ці мобілізовані, то ніщо. Це ніщо. У Попасній ворог застосовував шквал артилерійського вогню і штурмував живим ресурсом. У Бахмуті нині тисне величезною кількістю піхоти. На цьому ж напрямку окупанти бояться ходити в лобові штурми. Максимум нишпорять диверсійними групами, і українські піхотинці їх успішно знищують. Працюють наші інтенсивно і влучно. Там лежать. А тут довкола скрізь Ну тут всюди лежать, вони собі відпочивають, сонце, бачите, вийшло, відпочивають трохи так. Гріється. Однак ворога недооцінювати не можна. Він так само намагається зробити все, аби завдати шкоду українським воїнам. Пересуватися поблизу лінії фронту небезпечно. І українські, і ворожі безпілотники постійно у небі. Кожна активність на фронті – це гра на випередки. Аби не дати ворогу шансу для маневру, піхотинці пильнують, розвідують, аналізують. Кажуть, виграє не той, хто відбиває штурм, а той, хто робить його неможливим. Ми їх вичисляємо більше і вже подаляємо своїм вогнем. Їм буде тут важко прорватися на нашій ділянці. Тримати окупантів під постійним ударом – така нині задача у підрозділі. Це не так легко, як може здатися, але українським бійцям це вдається. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал. Друзі, нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ, і усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач «П'ятого» за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас.